Вони допомагали ліквідовувати наслідки землетрусу в Пакистані, виконували гуманітарні операції в Мозамбіку, М'янмі, Кенії, Ефіопії та Сомалі. Нещодавно повернулися з ліквідації пожеж у Туреччині. Вертольоти Мі-8 належать приватній компанії, яка займається модернізацією гелікоптерів та підготовкою пілотів. Загалом працювали у 22 країнах, доставили понад 40 тисяч тонн гуманітарних вантажів, перевезли понад 900 тисяч постраждалих і пасажирів. На легендарному Мі-8 українських вертольотів політала і наша Катерина Рудешко. Про те, як гасили вогонь в Туреччині та чому це краще робити саме вночі – далі в репортажі. Туреччина. Ніч. Пожежа. Чотири українські вертольоти Мі-8 маневрують у задимлених горах, аби погасити вогонь. Це частина гуманітарної допомоги. Вони безперервно скидають воду. І от, за 7 годин пожежу в Бодрумі ліквідовують. Вони вночі зробили те, що до них вдень не змогли 10 вертольотів і 2 літаки. Турецькі рятувальники не вірили, що таке можливо. Сергій – один із пілотів того мужнього екіпажу. Чоловік уже 17 років пілотує гвинтокрил. Аби опанувати професію, пройшов жорстку підготовку. Свій перший справжній політ провів під час спецоперації у Сомалі. Попри весь набутий досвід, розслаблятись ніколи не можна. Батьки кажуть, боїшся не діла, робиш не бойся. Я на той момент вже був пілотом-інструктором, тому я був готов морально до цих польотів. Компанія «Українські вертольоти» створена 2003-го. Починала роботу з 6 машин. Нині їх 27 та понад 500 співробітників. Займаються модернізацією, ремонтом вертольотів та готують льотчиків та інженерів. Підприємство має статус офіційного перевізника ООН і виконує операції з високим рівнем ризику. Ліквідація наслідків повеней у Мозамбіку, М'янмі та на Мадагаскарі. Були в Кенії, Ефіопії, Сомалі, Пакистані. Можуть рятувати поранених, евакуйовувати потерпілих чи гасити пожежі. З моменту повідомлення про пожежу ці вертольоти разом з екіпажем здатні злетіти за 15 хвилин. Саме на них можна гасити пожежу як у день, так і уночі. Вертольоти мають нові двигуни виробництва «Мотор Січ» – сучасне устаткування. Загалом «Мі-8» зазнали до 70 модернізацій. Аби продемонструвати фактам пожежу гасіння, нас запрошують на тренувальний політ. Поїхали, працюємо. Висота 60, висота 60. Насамперед слід знайти водойму та набрати води. Лише на перший погляд це здається найлегшим. Насправді це філігранна робота. Перший пройшов слив, другий короткий. Раз, два, три, поїхали. Пожаротушення ночью в несколько раз ефективнее, чем пожаротушення днем. Во-первых, утихает ветер. Во-вторых, мы видим малейшие очаги пожаров, которые есть на земле. Нині екіпаж вирушає на відпочинок після виснажливої операції у Туреччині. Втім, завжди готові піднятися у небо за найменшої потреби. Як ми говоримо, кожен польот – новий польот, тому ніколи не скажеш, що все, стоп, я все вмію, завжди треба розвиватися. Катерина Рудешко, Ростислав Чомко, «Факти ICTV».